Сьогодні з вами продегустуємо печінковий паштет із чорних діток. Така страва дуже популярна у Норвегії. Слава Богу, що в нас це не продається, бо я не знаю, я би таке ніколи в житті не купила. Але мені прислали на пробу, тому давайте сьогодні спробуємо. Пахне достатньо смачно. Ось так він виглядає. Візьмемо хлібець і спробуємо. Ця печінка дуже відрізняється від смаку печінки, яку ми звикли з вами їсти. Вона дуже ніжна, ароматна. І хочеться їсти її іще і іще. А хтось з вас уже таки пробував паштети чи ні? Сподобалось вам? Трохи дивно, звісно, таке їсти, але нічого, дуже смачно. Мені сподобалось.